На всі запити, які ми отримуємо від громадських організацій до міської ради, ми отримуємо відповідь, що забудова міста ведеться законно, як це передбачено генеральним планом міста Тернополя. Цей генеральний план ніхто не бачив, ніхто його не досліджував, ніхто його про нього не знає. Начальник міського управління містобудування та архітектури пояснює, генеральний план Тернополя затверджували у 2008 році. Тоді проводили і громадське обговорення. Сили набрав він у 2011-му. Тож начальник управління містобудування наголошує, генеральний план є, а зараз доробляється його складова. Вже незадовго генплан стане публічним, обіцяє Василь Бесага. Ми зараз розробляємо плани червоних ліній нові, були старі, є нові державні будівельні норми. Є законодавство, згідно якого ми починаємо із затвердженого генерального плану розробляти. Всі складові генерального плану, будь ласка, будуть подані на сайт міської ради, оприлюднені офіційно, так як вони, так би сказати, дійдуть до завершення. Хто хоче ознайомитися з генеральним планом, він у нас є в управлінні. Будь ласка, приходіть. Забудову парків громадські активісти називають однією з найбільших проблем Тернополя. Де зведений будинок – біля парку чи на його території – сказати важко, наголошує Андрій Любецький. Адже межі парків городянам залишаються невідомими. Відповіді просто не отримуємо. Сьогодні одне таке звернення вже знаходиться в прокуратурі. Владі невигідно, щоб громадяни знали, де є паркова зона, де не паркова зона. І сьогодні вони цієї відповіді не надають. Заступник начальника відділу земельних ресурсів міської ради пояснює, сьогодні у Тернополі визначені межі трьох парків – парк імені Шевченка, Топільче та парк Національного відродження. Зараз на стадії розробки документи Загребелля та Старого парку. Ще одним невирішеним будівельним питанням залишається зведення багатоповерхового будинку біля церкви на вулиці Пилипа Орлика. Його планують побудувати на території церкви. Настоятель храму пояснив, що залучення будівельного інвестора дозволить завершити зведення і самого храму. Частина мешканців прилегли до території церкви будинків проти такого рішення. Парафіяни готують звернення до глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука і вже зібрали більше 500 підписів. Закон про регулювання містобудівної діяльності, стаття 24 пункт 2, де написано, що земля забудовується виключно в межах її цільового призначення. Кадастрова карта України, на відміну від генплана, у вільному доступі. Зайдіть в кадастрову карту, подивіться на вулиці Орлика, цю територію більшого гектара, яка надана церкві, і подивіться там код, код 0304. 03 – це класифікація земель громадської забудови, а 02 – це класифікація земель житлової забудови. Людина не звернулася одна, це звернулися хто? Парафіяни. Місто, будівні умови і обмеження забудови земельної ділянки надаються любій фізичній юридичній особі. Відмова може бути тільки невідповідність місту будівній документації забудови земельної ділянки. Як я можу відмовити? Цільове використання земельної ділянки – це землі громадської житлової забудови згідно генерального плану, а також зонування. Цей конфлікт, каже представник мешканців вулиці Пилипа Орлика Едуард Міляновський, люди вирішуватимуть у суді.